9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 обстрілів з боку російських найманців зафіксовано протягом доби на Сході. Минулося без втрат. Бойовики вели вогонь із мінометів у районі Кримського, на Луганщині та поблизу Чермалика, на півдні Донеччини. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Сьогодні вночі ворог з мінометів обстрілював Гнутове на Донеччині. Українські військові провели військові навчання у зоні операції об'єднаних сил. Участь у них взяли підрозділи зенітних ракетних військ протиповітряної оборони, які були озброєні комплексами С-300. Військові здійснювали пошук, розпізнавання та захоплення контрольної цілі на супроводження і умовне знищення. Залучені до навчань підрозділи виконали завдання у повному обсязі, йдеться у повідомленні штабу. У Брюсселі стартує дводенний саміт ЄС. Сьогодні голови держав та урядів Євросоюзу говоритимуть про Україну, зокрема про дотримання мінських домовленостей. Свою доповідь представлять Ангела Меркель та Еммануель Макрон. Нагадаю про виконання Мінська, лідери Франції та Німеччини, які є учасниками нормандського формату, інформують лідерів ЄС щопівроку, після чого ухвалюють рішення щодо подальшого продовження економічних санкцій проти Росії. Цього разу Україна також чекає, що під час саміту ЄС буде засуджено нещодавню російську агресію на Азовському морі. Європарламент закликав ЄС запровадити цілеспрямовані санкції проти Росії, якщо українські військовослужбовці лишатимуться у полоні, а військова ескалація триватиме. Про це йдеться в резолюції, яку євродепутати схвалили напередодні. Вони вимагають від Росії негайного звільнення всіх українських кораблів та моряків і гарантій свободи судноплавства Керченською протокою та Азовським морем. І ще одна вимога до Російської Федерації – негайно надати свободу лауреатові премії Сахарова 2018 Олегові Сенцову та всім іншим незаконно затриманим громадянам України. Йдеться в документі. Євродепутати також засудили будівництво газопроводу «Північний потік-2», назвавши його політичним проєктом, який становить загрозу енергетичній безпеці Європи. В американському конгресі напередодні затвердили резолюцію щодо протидії другому північному потоку. Проголосували одностайно. Що в ній записано і які ще кроки готують конгресмени? Дмитро Анопченко вивчав документ. У Конгресі США і в Сенаті, і в Палаті представників зараз розглядають з десяток різних документів, спрямованих на стримування Росії у сфері енергетики. Напередодні проголосували перший з них. У резолюції 1035 Трампа просять підтримати енергетичну безпеку Європи, зменшуючи залежність від поставок з Росії. І закликають до нових санкцій. Переконані, що другий північний потік для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів – це радикальний крок назад. Закликаємо європейські уряди відкинути цей проект. Підтримуємо запровадження санкцій щодо другого північного потоку. Ця перша резолюція Нижньої палати – документ радше символічний, адже Міністерство енергетики або, скажімо, Міністерство фінансів Сполучених Штатів ще не можуть ним керуватися. Це ще не закон. На його підставі не можна вживати заходів або запроваджувати санкції. А важливий цей документ, тому що показує настрої в Конгресі, адже за резолюцію проголосували всі без винятку присутні конгресмени – і демократи, і республіканці. Тобто підтримка двопартійна, а в Америці це зараз буває нечасто, і підтримка дуже потужна. Документ представив у Нижній палаті конгресмен з Техасу Майк Конвей. Людина авторитетна. Достатньо сказати, що він очолював парламентське розслідування питання, чи був зв'язок штабу Трампа з Москвою під час виборчих перегонів. І серед його головних аргументів проти газопроводу – слова про Україну. Як вплине цей проект на українську газотранспортну систему? Вона просто спустошиться і припинить свою роботу. Протидії Північного потоку цими днями стає центральною темою і для американських ЗМІ, і для американської влади. Причини блокувати російський проект у всіх різні – від політики до економіки. Адже як альтернативу Сполучені Штати пропонують поставки Європі свого зрідженого газу. Та зараз всі ці численні інтереси зійшлися на одному. І в кулуарах Капітолію вже відкрито говорять – ця перша резолюція – тільки початок. Конгрес планує бути жорстким і рішучим. Діяти, а не просто обмежуватися словами про глибоке занепокоєння. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через снігопади знеструмлено 170 населених пунктів. Найбільше у Чернігівській області – 85, у Київській – 40 і трохи менше – 30 у Сумській. Бригади Обленерго оперативно намагаються налагодити електропостачання. У кількох регіонах обмежили рух вантажного, великогабаритного транспорту. Йдеться про столицю – Київську та Житомирську області. Обмеження діють на трасах Київ-Чернігів, Київ-Чоп, Київ-Одеса та Київ-Коваль.
У ДСНС уточнили, що на прибирання снігу вивели понад 1000 одиниць техніки. Сніжитиме у центрі країни і сьогодні, але уже менше. Звичайні люди, незвичайні вчинки. Протягом року молоді українці-волонтери, вони працювали в найекзотичніших куточках світу. Побували у самому центрі Африки, біля підніжжя втраченого міста Інків, та на висоті понад 4 тисячі метрів. Що віддали та що отримали? Катерина Сервкова розкаже. 4380 метрів над рівнем моря. Таке волонтерство для Дениса стало справжнім випробуванням. Це перуанське Серро-де-Паско, одне з найбільш високогірних міст світу. Саме там хлопець разом з іншими волонтерами навчав місцевих дітей англійської та української, а ще презентував Україну на культурних виставках та проводив танцювальні майстер-класи. На такій висоті небагато кисню, важко дихати, великий тиск. Коли ми приїхали, я взявся за валізи, хоча мій організатор сказав, почекай, я занесу, тихенько, не бігай. І я 8 сходинок піднявся, 800 метрів, як на змаганнях, я пробіг. Хоча там дуже важко, я 2 неділі вчив дітей танцям. Ліза цілий рік провела в африканській Бурунді. Є там бідність. Тому що Бурунді вона одна з економічно бідніших країн світу. Але вони живуть, і люди там щасливі, ти навіть не відчуваєш, що це бідна країна. Ми їли їхню їжу, ми жили за їхніми правилами, і люди від цього відкривалися. Тому і ми відкривалися ними, ми були однією сім'єю. Дівчина викладала в університетах, школах, відвідувала навіть місцеві тюрми. Молодших дітей волонтери вчили правил особистої гігієни, показували, як правильно чистити зуби та мити руки. В деяких навіть щиток не було, деяких навіть і зубної пасти не було, і мила не було, тому ми їх так, ну, і щітки роздавали, і пасту роздавали, і мило роздавали. Там 9 дітей, 9, 10. Батьки, якщо десь працюють, вони не можуть за ними дивитися, тому вони самі по собі. Яна долала труднощі з життя в Танзанії. Там проблеми з водою, та пригоди почалися ще у дорозі. Без денег, без нічого, просто автостопом. Это было очень интересно. У нас были только баннера, English camp, и все. Помещения не было, людей не было, и только листовки, то, что ну, мы проводим английский лагерь. А уже в конце нашего волонтерства мы сделали большой лагерь на 1500 человек. Гасло волонтерів – жити заради інших. Допомагаючи людям, молодь здобула нові навички та незабутній досвід. Тож, повернувшись, усі троє визнають – отримали значно більше, ніж віддали. Катерина Сривкова, Вадим Ривун, новини телеканал Інтер. На Запоріжжі батько підстрелив власного 10-річного сина. Чоловік повернувся додому на підпитку і почав бавитися пістолетом Флобера. Це зброя для тренувальної стрільби, і спеціальний дозвіл для неї не потрібен. Зрештою, одна з металевих кульок пробила хлопчикові груди. За словами лікарів, стан дитини стабільний, загрози життю зараз немає. А от батько може потрапити до в'язниці. Він не лише поранив сина, а ще й чинив опір поліцейським, які приїхали на затримання. Дружина каже, чоловік рідко випиває, і що з ним сталося того вечора, гадки немає. Ну, він вийшов у віранду. Я в нього почала забирати ту зброю, не забрала, тому що він почав давити на курок. Я боялася, щоб він не вистрілив, її бросила. Ну, а він тоді почав стріляти куди-небудь просто, там, де чув, а діти почули, що раз вистріл вибігли. І... Пулю не віддаляли. Пуля знаходиться в м'яких тканях. От. Отмічається перелом 7-го ребра. На Одещині правоохоронці викрили банду грабіжників, які обікрали квартиру на 2,5 мільйони гривень. Двоє чоловіків підібрали ключі та потрапили до помешкання, тоді як їхня 20-річна спільниця чатувала на дворі. Крадії винесли з оселі сейф із 80 тисячами доларів, дорогий верхній одяг, коштовності та оргтехніку. Усіх трьох затримали. Під час обшуку у них знайшли дверні та автомобільні відмички, пристрій для зчитування інформації з банківських карток, готівку та частину викрадених речей. Тепер їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. 10 тисяч людей і жодного поштового відділення. Єдину філію на цілий мікрорайон Кропивницького зачинили. Найбільше постраждали пенсіонери, адже поблизу немає банкоматів, тож пенсії вони отримували саме на пошті. Як виживають тепер, бачила Олена Принза.
Це віддалений мікрорайон Стара Балашівка у Кропивницькому. Усі будинки приватні, жодної висотки. Тут мешкають майже 10 тисяч людей, більшість пенсіонери. І вже місяць тут закрите єдине поштове відділення. А чому закрили? Немає кому працювати. У цьому приватному секторі немає ані платіжних терміналів, ані відділень банків. Тож, аби отримати пенсію або сплатити за комуналку, людям доводиться їхати у центр міста. А це майже година в дорозі. Мені дуже складно через термінали платити комунальні, там туди-сюди. Я боюся, я вже погано бачу. Я боюся, що я можу зробити помилку і мої гроші десь підуть хтось знайкуди. Найближчий мікрорайон із відділенням пошти Лелеківка. Та аби дістатися туди транспортом, треба об'їхати півміста. Є коротка дорога, 3 кілометри, пішки, полями з очерету. Звісно, накладно. Чи рядом прийти, чи йти по такому гололоду, через кладку, там які ступеньки на тій кладці, що можна поскобзнутися на тій кладці. Поштову філію у Старій Балашівці закрили, бо немає кому працювати. Попередня начальниця звільнилася, нову не знайшли, пояснюють в Укрпошті. Сотрудники звільняються, іщуть більш вигідні місця роботи, де їм легше, по їх мнению, працюється. Ми переалоцировали наших вистановщих на роботу відділення, яке розположено порядка кілометра 200 метрів на Лелековці. Однак людей такі пояснення керівництва Укрпошти не влаштовують. Вони вимагають поновити роботу відділення в своєму мікрорайоні. Вже написали купу скарг до мерії і адміністрації Укрпошти. Їм пообіцяли, щойно знайдуть керівника, філію відкриють. Але вже наступного року. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Найкращі серед найкращих у більярді. Учасники майже з усіх куточків України змагалися за звання переможця у фіналі відкритого кубку Федерації більярдного спорту України. Як готувалися та хто виборов першість? Дивіться далі. 200 учасників з 20 регіонів України понад рік змагалися в більярдних турнірах серед сеньорів та ветеранів. До фіналу потрапили 32 учасники. В цьому році ми відкрили для себе 4 нових міста. Це дуже важливо. Це Херсон, це Кременчуг, це Луцьк і це город Харків. Це люди, які все, можна сказати, життя займаються цим спортом, які досягнули високих результатів. Тут дуже багато і майстрів спорту, і кандидатів в майстри спорту. Такі турніри проводять уже не перший рік на високому рівні. І хоча всі учасники – титуловані спортсмени, з-поміж 200 призерами стали лише 8. Четверо гравців здобули перемогу серед ветеранів і ще стільки ж призерів серед сеньорів. Олег Мочтаков, город Одеса, зайняв перше місце. Друге місце зайняв Олександр Климов, город Вінниця. Третє місце в цій категорії зайняв Олег Андрієв, город Харків. І Константин Павлюк, теж город Харків. Цьогорічний чемпіон серед сеньорів – одесит Олег Мачтаков. Результатами турніру задоволений. Перемогу виборов у суперника, якому двічі програвав на інших турнірах. Приїхало багато людей. Тут вони можуть показати високі результати, попасти в тройку призерів. І, звісно, це дуже важливо. Збирається той возраст людей, який коли-то починав цей вид спорту, зарождав у нас в країні. Зупинятися організатори та учасники турніру не збираються, адже наступного року знову заплановано провести 6 етапів змагань та командний чемпіонат серед сеньорів та ветеранів. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 4 людини загинули та 43 травмовані внаслідок аварії на турецькій залізниці. Інцидент стався на вокзалі в Анкарі. Зійшов з рейок швидкісний потяг, який прямував до міста Конья на заході країни. За словами очевидця, пасажирський поїзд врізався в локомотив, який перевозив дорожнє устаткування. Перекинулися 2 вагони. Потерпілих витягали рятувальники. Тереза Мей залишається лідеркою консервативної партії та британською прем'єркою. Пропозицію висловити їй недовіру підтримали лише 117 членів парламенту. 200 проголосували проти. Нагадаю, ще в середині листопада деякі члени партії Мей почали збирати підписи за вотум недовіри через невдоволення умовами угоди про Брекзіт, щодо яких прем'єрка домовилася з Брюсселем. Щоб цього разу гарантувати собі підтримку, вона пообіцяла не очолювати консервативну партію на наступних парламентських виборах.
Парламент Франції сьогодні теж голосуватиме за вотом недовіри урядові. Це пропозиція трьох партій лівого спрямування. Вони вважають заходи, які запропонував Еммануель Макрон для залагодження ситуації з жовтими жилетами, несправедливі та безвідповідальні і навряд чи вгамують гнів французів. Але експерти прогнозують, голосування найімовірніше завершиться на користь уряду. Адже у лівих замало мандатів у парламенті. До 3 років ув'язнення засудив окружний суд Вашингтона колишнього адвоката Дональда Трампа Майкла Коена. Його звинуватили в порушенні правил фінансування виборчої кампанії. Юрист за вказівкою Трампа заплатив за мовчання двом жінкам, із якими майбутній американський президент мав інтимні стосунки. І це було профінансовано з грошей, передбачених на виборчу кампанію. Нагадаю, Майкл Коен є одним із фігурантів розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера, який веде справу щодо втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Та, зокрема, зв'язків Трампа із Кремлем. У Каліфорнії в світових змаганнях із серфінгу для людей з інвалідністю вперше в історії братиме участь незряча дівчина. 21-річна іспанка Кармен Лопес почала ловити хвилі ще кілька місяців тому, але, каже, від інших серфінгістів не відстає. Щоправда, плаває Кармен разом із своїм тренером. Він за допомогою свистка підказує, з якого боку хвиля. Лопес вірить, що 2024-го виступатиме вже на Паралімпіаді. Я почуваюся вільно та розслаблено, ні про що не турбуюся, є лише я і хвиля. Мій тренер Лукас, моя підтримка, він вказує мені шлях. Більше я не бачу відмінностей між собою та іншими серферами. Ніхто ніколи не міг подумати, що незрячі люди можуть займатися серфінгом. І тут ми знайшли Кармен, яка змогла. Так, вона потребує додаткової допомоги на воді, на відміну від інших видів спорту. Але врешті-решт, коли хтось чогось дуже хоче, то будь-які обмеження не завада. Магія для всіх. Інженер з Бельгії перетворив своє подвір'я на чарівну резиденцію Санта-Клауса. Разом із командою ельфів він безкоштовно приймає тут тисячі дітей, які приїжджають на зустріч до новорічного дідуся. Як працює домашнє різдвяне містечко? Дізнаємося від Віталії Кушмарук. Тисячі новорічних вогників, десятки прикрашених ялинок та казкові санчата з оленями. Резиденція Санти розташувалася на подвір'ї звичайного будинку в комуні Бовешен. Його власник, колишній інженер Серж Ганебель, влаштував у себе в садку величезне різдвяне містечко. Ба більше, узяв на роботу команду ельфів, а сам став головним помічником Санти в його почесній місії. Щойно ми придбали будинок, я встановив кілька фігур ельфів у саду і повісив трохи новорічних вогнів на даху. Прикрасив територію ще 2-3 декораціями, а потім щороку додавав нові. Це сталося майже випадково. Ми з дітьми передягалися у сант та махали перехожим. Навіть не думали, що так вийде. Зараз ми дуже щасливі, у нас багато відвідувачів. Хід вільний, магія для всіх. Зводити святкове містечко інженер почав ще наприкінці вересня. Для цього він узяв на роботі місяць відпустки. Власноруч побудував і спальню Санти, і його кабінет, а потім і фабрику, де виготовляють подарунки. А в самого різдвяного бородання перевтілився син Сержа. Щодня упродовж кількох годин він приймає місцевих дітлахів, вислуховує їхні побажання та вручає подарунки. Санта сказав, що коли сніжить, він мусить їздити на лижах, як і його ельфи. А ще він навчив нас загортати подарунки і показав листи та малюнки, які вже отримав. Я щасливий тут, у своєму містечку. І в королівстві ельфів мене дуже тепло прийняли. Наші гості теж стають щасливішими після відвідин. Мені подобається бачити стільки радості та захоплення в їхніх очах. Святкове містечко на подвір'ї Сержа за кілька років стало місцевою традицією. Торік на гостини до Санти сюди приїхали 5000 дітлахів з батьками. А цьогоріч очікують ще більше. Двері чарівної резиденції будуть відчинені для маленьких відвідувачів до 7 січня. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.